Так, і я вас бачу і чую. Ну що, обговорюється сьогоднішній перший день такого посиленого карантину. Вже більш жорсткі заходи запроваджені, але політики ще більше кажуть, що можливо буде така ситуація складна, що доведеться або запроваджувати комендантську годину, або повністю припиняти сполучення, або пересування навіть на приватному транспорті. Як ви гадаєте, на нинішній момент чи доцільно було запроваджувати нинішні заходи і чи потрібно їх посилити? Життя і здоров'я людини – це пріоритет, це очевидно. І держава, і Міністерство охорони здоров'я, і органи державної влади повинні робити все, щоб захистити людей. Але при цьому ключове – не повинні порушуватися права людей. І от пам'ятаєте, сьогодні весь світ, очевидно, вже побачив це фото, коли там 10 ментов супроводжують одного голого пацана на гідропарку, який хотів спортом позайматися. Ну це дебілізм влади вищої міри. Хай би наркоманів так ловили, як отого спортсмена, який хотів позайматися спортом. Тому не повинні порушуватися права людей, і головне – не вбити економіку. От я уважно слухав вашу дискусію попередню щодо малого, середнього бізнесу чи великого. Насправді, я вважаю, що прийняті владою заходи абсолютно неадекватні тим викликам, які сьогодні стоять перед українською економікою. Мільйони людей втратили роботу. У них перед очима туман і безнадія. Їхніми діями, їхніми емоціями керує страх. І завдання влади – дати людям надію і показати, що буде завтра. І допомогти тим, хто сьогодні потребує цієї допомоги. На превеликий жаль, подивіться, яка ситуація. Вон половина людей перестали платити комуналку. Чому? Тому що в людей немає грошей. Не платити комуналку – це дуже погано. Тому що це означає, що не буде зарплат комунальних працівників і розвалиться комунальна сфера. Тому, коли уряд і влада приймають рішення не платити комуналку, вони повинні компенсувати житлово-комунальному господарству ті втрати, які вони внаслідок несплати за комуналку зазнають. І щоб комунальним працівникам, які сьогодні фактично виконують стратегічну роботу, забезпечують житло наше і електроенергією, і теплом, і водою, і всім іншим, щоб їм зарплату платили. А не як в 90-ті вертається криза неплатежів, коли все розвалюється і все закривається. Ми дивимося приклади Євросоюзу, Америки, інших країн. Зрозуміло, що в них більше грошей, але у них і зовсім інше ставлення до тих людей, які потребують допомоги. І соціальні програми, і все інше. У нас, на жаль, всього цього немає. Одні розмови. Розмови і, по великому рахунку, обіцянки, які не виконуються. Комендантська година чи будь-яка інша година не здатна людям дати можливість прогодувати свою сім'ю. Вона навіть не здатна врятувати людей. Тому що треба не комендантську годину, а треба, щоб захисні і засоби були у лікарів, які лікують хворих, щоб зарплата в лікарів була, і щоб ліки були, чим лікувати. Тому що коли прописують протоколи лікування, людина повинна за день віддати 3000 гривень за придбання ліків, де їх взяти ті гроші? Друге питання. От сьогодні всіх людей позакривали в квартирах. Ви уявляєте, сидіти в чотирьох стінах тиждень, два чи місяць. Це ж можна мозгами двинутися. А сьогодні йде посівна кампанія. Чого людей в село не відпустить? У селі немає народу. Треба запахати кожну ділянку, яка є в Україні, щоб врожай був. Тому що погана зима була, види на врожай неважні, ми бачимо заяви експертів, продовжують вивозити зерно з України і зростає вартість хліба. Головне, що їдять більшість людей в Україні – це хліб. А його вартість уже зросла на 10-15%. А далі буде і далі рости, якщо буде поганий врожай. Тому сьогодні кожен повинен на городі пахати. Треба відкрити садові центри, треба відкрити оці будівельні магазини. Нехай люди купують дерева, насіння, там сімена купують і так далі, і так далі. І засаджують Україну. Коронавірус нічого їм не зробить на свіжому повітрі. Тримати дистанцію 2 метри соціальну, мити руки так, як це радять усі і китайські, і американські лікарі. Але це ж не значить, що вбити економіку, сидіти і нічого не робити. Картоплину не посади, цибулину не посади, кущ чи дерево не посади. Так ми так доб'ємо країну до ручки. Тому, щоб не перегнули палку. А я бачу, що багато спроб хаотично щось робити, а насправді добивають країну, добивають економіку і добивають людей. А потім кажуть, що Міжнародний валютний фонд поможе. Хто там що поможе, якщо самі собі не поможемо? Тому треба зараз все зробити для того, щоб голоду не було. Щоб, бо смерть від голоду нічим не краще від смерті від коронавірусу. Щоб врожай був. Щоб була засіяна кожна ділянка, щоб ніде нічого не гуляло.
замість розпродажу і дерибану землі, як вони, влада сьогодні збирається, засіяти все треба. І щоб буде хліб, буде пісня, і буде нормально жити країна. Да, от відносно того, як будуть виживати люди, ще ну от відносно тих запобіжних заходів було ухвалено Кабінетом міністрів рішення щодо заборони пересуватись навіть по двоє, навіть взяти, якщо сільську місцевість, ви казали про те, що картоплю садити, навіть часом родини да об'єднуються для того, щоб там посадити разом, навіть на підводі. Це вже буде порушення карантинних вимог, да, якщо їх там буде троє, п'ятеро і шестеро. Але в продовження теми ви сказали про Міжнародний валютний фонд. Ми побачили, що зараз представники МВФ висувають свої вимоги нові щодо траншу. Воно стосується, зокрема, і змін до бюджету 2020 року в рамках протидії епідемії. Як ви думаєте, що буде ухвалено, наскільки жорстким буде цей бюджет? Адже були сподівання людей про те, що вони все-таки, ну, пенсіонерів принаймні, яким обіцяли або одноразову виплату, да, або там якісь підвищення пенсійних виплат, безпосередньо збільшення їх. Наскільки це зараз реально стає? На відміну від влади, яка бреше людям, я брехати не збираюсь. Я скажу правду. То, що я бачу, відчуваю і розумію по цифрах, які ми отримуємо. Далі буде тільки гірше. Далі буде тільки важче. На превеликий жаль, цей карантин не закінчиться 24 квітня. Для мене це вже очевидно. Тому що насправді крива захворюваності зростає і в Європі, і в Україні. Піку пандемії ще захворюваності ще немає. Ми до нього тільки дійдемо через там кілька тижнів чи за місяць. І тому яка логіка, коли було 100 хворих, ввели карантин, коли будуть тисячі хворих, скасують карантин. Тому очевидно, що далі буде важче. І тому що має зробити відповідальна влада? Перше, не брехати людям, говорити тільки правду, яка б неприємна і важка ця правда не була. Друге, треба розуміти, що в Україні грошей немає. І тому ті кошти, які є в бюджеті, повинні бути сконцентровані виключно на три напрямки. Перше – це питання оборони і безпеки. Відбиття російської агресії, повне забезпечення нашої армії всім необхідним. Щоб не було повідомлень про те, що через коронавірус немає чим годувати українських захисників. Тому що той, хто не годує свою армію, буде годувати чужу. Другий напрямок – це сконцентрувати кошти на медицину. Цю нещасну медицину добивали останні 30 років, тому що всі думали, що полікуються у Швейцаріях чи в Ізраїлях. А виявилося, що ніде не полікуються, крім України. І сьогодні будують собі окремі палати, оці ВІП, так звані хворі, замість того, щоб вкладати гроші у ті лікарні. Я взагалі вважаю, що всі ці ВІП-хворі, депутати і так далі, хоче окрему палату, проплати, купи хоча б 10 апаратів вентиляції легень у ту лікарню, де тебе лікують лікарі. І забезпеч повністю їх засобами захисту. Підвищення зарплат для медичних працівників. Це не повинна бути разова акція, а підвищення зарплат повинно бути постійне. Тому що не можуть медики працювати за 4-5 тисяч гривень на місяць заробітної плати. І третій напрямок – це виконання державою своїх соціальних зобов'язань. Допомога по безробіттю, виплата пенсій, виплата по народженню за дитиною. Оце ключові три напрямки. Все інше треба відставити. І четверте найголовніше – це збереження економіки, максимальні податкові стимули для малого, для середнього, для великого бізнесу, для якого завгодно. З однією умовою, щоб зберігали робочі місця людей, щоб виплачували зарплату, переводьте на які завгодно умови роботи, на дистанційно, не дистанційно, забезпечуйте всіма засобами захисту. Але ключова вимога – не звільняти людей, не зупиняти виробництво. Тому що коли зупиниться виробництво, за ним піде банківська криза, схлопнуться банки, курс гривні полізе і так далі, так далі, так далі. А головне, коли люди перестануть працювати, звідки візьмуться податки в бюджет? На фінансування тієї ж медицини і оборони. Тому це ключове. Соціальні питання, медицина, захист, українська армія, повне фінансування і сектор безпеки, і відновлення виробництва. Навпаки, використати кризу для відновлення виробництва. А що я бачу? У нас зовнішні ринки всі лягли, Україна в основному вже на експорт постачає сировину, а влада нічого не робить для того, щоб відновити внутрішній ринок. Я три роки добивався
відбувався прийняття закону «Купуй українське, плати українцям». І щоб 400 мільярдів гривень, які щороку освоюються на тендерах державні кошти, щоб за них купувалась продукція, яка виготовлена в Україні на 50%. А ми продовжимо імпорт купувати, мільйони платити непонятно за що, даючи робочі місця нашим конкурентам. Ми повинні зробити все, щоб українське купували за державні кошти і створювали робочі місця для українців. Особливо в цей надзвичайно важкий час. Кожна країна себе захищає. Кожна країна захищає свій ринок. Пандемія коронавірусу показала, розбила міф про вільний ринок. Немає вільного ринку. Вільний ринок тільки для того, щоб використовувати Україну як сировинну колонію. А коли дійшла мова до захисту власних інтересів, всі держави схлопнулися як ракушка і закрили свої ринки і захищають виключно себе. Отак повинна робити Україна. Досить бути сировинною колонією і придатком, звідки вивозять людей і сировину. І гроші виводять, які нам позичають, щоб потім віддати на ті ж кредити. У бюджеті нинішнього року кожна третя гривня. 320 мільярдів на виплату зовнішніх боргів. Уряд створює стабілізаційний фонд 120 мільярдів на подолання коронавірусу, а на зовнішні борги ми повинні заплатити 320 мільярдів. Я вважаю, що треба говорити правду нашим кредиторам. Сьогодні форс-мажорна ситуація. Уряд повинен почати переговори з Міжнародним валютним фондом про реструктуризацію зовнішніх боргів. Ми повинні хоча б половину, 150 мільярдів гривень, які заплановані на виплату боргів в цьому році, вивільнити і спрямувати їх на медицину, на соціальний захист українців, які втратили роботу, на підтримку тих галузей економіки, які важливі для валютного балансу, для забезпечення робочими місцями і для того, щоб українці отримали зарплату. От я вважаю, отакою має бути політика захисту і економіки, і робочих місць, і життя людей. Да, а ще одне рішення уряду. Уряд заборонив постачальникам електричної енергії відключати водоканали та шахти, і постачальникам газу заборонили зупиняти постачання газу виробникам теплової та електричної енергії. Як це допоможе людям? Рішення уряду про те, щоб не відключати, правильно. Але з іншої сторони, коли йде криза неплатежів, сьогодні в енергетиці 45% неплатежі. Це катастрофа. Це приведе завтра до віялих відключень електроенергії і до того, що просто все зупиниться. Сьогодні насправді в енергетиці найгірша ситуація, тому що там заправляє банда Геруса, про яку я розказую останні півроку. Колишній міністр енергетики Оржель, нинішній виконувач обов'язки міністра Шубін, голова НКРЕКП Тарасюк – це звичайні фунти, які сліпо виконують вказівки Геруса. Вони разом довели українську енергетику до повного краху, тому що Геруса поставили контролювати фінансові потоки в енергетиці, кримінальні олігархи, які збагачуються за рахунок банкрутства українських генеруючих компаній. І це насправді злочин проти України, тому що 70% української енергетики – це державні компанії. Енергоатом, Укргідроенерго, Центренерго. Сьогодні ці компанії і приватні компанії на межі банкрутства через навмисну політику Геруса і його російських партнерів на знищення української енергетики. Суть цієї злочинної схеми, яка вибудувана в українській енергетиці за останні півроку, вона примітивна, така ж, як і її організація. Різними адміністративними засобами штучно встановлюється занижена, нижче собівартості ціна електроенергії, яку викупляє низка комерційних структур. Надприбутки купки олігархів забезпечуються ціною банкрутства усієї галузі енергетичної. Тому я стверджую, що ця політика веде до знищення шахтарської галузі, до знищення енергетики. Буквально тиждень тому зупинилося об'єднання «Добропілля-вугілля». Днями зупинилась державна шахта «Південно-Донбаска-1», бо енергетикам нічим платить за вугілля. І коли ми розказуємо про апарати штучної вентиляції легень в лікарні, про коронавірус, про допомогу, все це надзвичайно важливо. Але ті апарати, можливо, скоро нічим буде підключити, коли зупиняться електростанції і почнеться штучне віялове відключення електроенергії.
Сьогодні фактично українська енергетика хвора на пневмонію, двостороннє запалення легень. Причина цього важкого захворювання – вірус Геруса, який перетворив важливу галузь економіки на кормушку для одиниць, які збагачуються за рахунок банкрутства і за рахунок банкрутства державних і приватних компаній, і за рахунок звільнення десятків тисяч українських енергетиків і шахтарів. Це злочин проти України, проти української економіки, особливо сьогодні, в умовах кризи, в умовах, коли мільйони людей не знають, чим годувати свою сім'ю, продовжувати купувати російсько-білоруську електрику. Тому уряд зобов'язаний, якщо цей уряд хоче досягнути мети, якої вони декларують, а не залишиться таким же ганебним урядом в історії України, як попередній уряд Гончарука, який добив українську економіку через корупцію, через усе інше. Цей уряд зобов'язаний негайно припинити, заборонити купувати російсько-білоруську електрику і видати відповідну постанову, яку вони прийняли 18 березня. По сьогоднішній день постанову не оприлюднили через вплив російської агентури в українських коридорах влади. Цей уряд зобов'язаний захищати робочі місця українців, призначити врешті міністра енергетики, який буде керувати, відновить керованість розваленою на сьогодні галузю енергетики. І найважливіше – прибрати банду Геруса і його російських партнерів, інтереси яких він лобіює, від знищення, від впливу на українську енергетику. Цей вплив закінчиться колапсом української енергетичної незалежності, а значить і втратою української незалежності. Ми внаслідок дій банди Геруса сьогодні повністю імпортозалежна в енергетичному плані держава. Все імпортуємо. За все платимо мільярди доларів валюти. І за вугілля, і за газ, і за електрику, і за нафту. Маючи всі свої запаси і можливість їх видобувати і бути незалежними в енергетичному плані. От до чого приводить політика, коли вороги України із середини керують і розвалюють українську економіку і українську державу. Я вимагаю від влади, від президента припинення цієї політики, а не загравання із ворогами. Да, ви, до речі, сказали про безпосередньо борги по платежам. Я вас про комунальні тарифи хотів запитати, тому що їх ніхто не скасовував. А мені здається, що там десь близько 70 мільярдів гривень були заборгованість по всіх комунальних тарифах. Це завжди от проблема останніх років. Боргів населення перед теплокомуненерго, боргів теплокомуненерго перед енергогенеруючими компаніями. Да, відшкодування місцевих бюджетів не завжди вистачає. Ми зараз перебуваємо ще й під час епідемію, в такій складній ситуації, як ви думаєте, як, чи можна було би, скажімо, пробачити якісь борги населенню і якимось окремим політичним рішенням або економічним рішенням, чи це неможливо? Сьогодні криза неплатежів. Не платять за електрику, не платять за комуналку. Ця історія приведе до колапсу. До припинення постачання у квартирах в людей не буде світла, як у 90-ті, і будуть двічі на день включати світло. Не буде ні теплої, ні холодної води і холодні батареї. Якщо уряд негайно не вживе заходів. Розуміємо реалії. Багато людей втратили роботу. У них немає грошей, щоб заплатити за комуналку. Що має зробити уряд? Із державного бюджету пряму підтримку житлово-комунальному господарству. Тим компаніям, які забезпечують функціонування житлово-комунального комплексу, щоб людям компенсувати ці втрати. А не платити за комуналку сьогодні – це фактично позбавляти роботи і зарплати енергетиків, комунальщиків і довести до колапсу житлово-комунальне господарство. Тому ті, в кого є гроші, в кого є доходи, повинні платити, ті, у кого немає доходів, уряд повинен компенсувати і заплатити за комуналку. Де взяти гроші? У тому ж Нафтогазі. Бюджет Нафтогазу на одну зарплату минулого року був 900 мільйонів гривень. Голова Нафтогазу Коболєв десятки і сотні мільйонів доларів отримав і вивів за кордон. Гроші хай вернуть. Чому вони продовжують отримувати космічні зарплати у той час, коли в людей немає заплатити навіть за комуналку? Чому зміни до бюджету, які запропонував уряд, не передбачає зменшення зарплат для прокурорів, для депутатів, для суддів, для державних чиновників? Чому судді і прокурори продовжують отримувати по 200, по 300, по 500 тисяч гривень зарплати у місяць, коли позакривалися весь бізнес і немає коштів ні на що? Що таке 800 гривень у місяць по догляду за дитиною? І порівняться з 500 тисяч зарплати судді. Тому треба провести перерозподіл видатків на зарплати чиновників і радикально їх зменшити. А
а ці кошти спрямувати на підвищення пенсій, на виконання соціальних зобов'язань, на те, щоб забезпечувати в тому числі і виплату по комунальних платежах, щоб не зростали борги і щоб це не вело до колапсу житлово-комунального господарства. Угу. І ще повертаючись до теми того, як Україна буде долати цю економічну кризу, яка і в світі розгортається, зокрема, все-таки експортно-орієнтована країна, і зараз зріс відсоток експорту пшениці. З одного боку, це може привести в Україну валюту, яка могла би певною мірою втримувати курс, да, якусь стабільність підтримувати. З іншого боку, чи не стоїмо ми от на порозі продовольчої власної кризи? Тобто, чи не опинимось ми в ситуації, коли, як з масками, наприклад, да? коли комусь вони були потрібні, Україна їх продавала, а потім зараз знову ж таки намагається все це зібрати з миру по нитки, і от в такому стані непідготовленою залишили. Що буде з продукцією? І як ви думаєте, де знайти баланс в цій історії? Політика моя і моєї команди одна. Треба вернути людину і корову в село. Якщо не буде чого їсти, усі ці коронавіруси і все інше покажуться дитячим лепетом на лужайці. Тому ключове завдання влади – забезпечити продовольчу безпеку українців, щоб не було дефіциту продовольчих товарів. І головне, щоб не спекулювали, не заробляли, не дерли із людей три шкури. Продаж зерна в сьогоднішніх умовах, ви абсолютно правильно сказали. Це те саме, коли уряд Гончарука дозволив у січні-лютому, розуміючи, що пандемія стукає в наші двері, дозволили вивезти мародером десятки мільйонів масок з України, заробили на цьому мільярди гривень без перебільшення. Ми провели відповідне розслідування. Мільярди гривень мародери заробили за 2 місяці на вивезенні захисних засобів з України. А потім для показухи посилають у Китай військовий літак за тими ж масками, які ми їм напередодні продали. І ми досі не чуємо ні розслідувань, ні прізвищ цих мародерів, тому що вони, очевидно, пов'язані з владою. Тому що немає жодної проблеми встановити, хто вивозив, куди вивозили, куди пішли гроші, на чиїх рахунках осіли, і повідомити про це українцям, щоб кожен в Україні знав, для кого війна, для кого мати рідна, для наживи, для пограбунку людей. Тому уряд повинен сьогодні заборонити вивіз з України не тільки гречки, як вони це зробили на минулому засіданні, а й зерна. Тому що, за моєю інформацією, вивіз зерна вдвічі зріс за останній час з України. Тому що кожна країна в умовах кризи намагається забезпечити себе продовольством. І вони забезпечують свою продовольчу безпеку за наш рахунок. А ми потім будемо те зерно втридорога купувати сюди, назад в Україну. Тому що не буде свого власного зерна. Зокрема, родини повинні бути закриті на амбарний замок. Особливо перевірити за останній час із Держрезерву, хто куди купував, продавав і хто на цьому заробив. Я вважаю, що це має бути предметом ретельної уваги правоохоронних органів. Уряд повинен не дерибанити землю, забираючи в українців останнє. Оця чумна рада під час чуми проголосувала за розпродаж української землі. Їхнє ключове завдання не грабити українців, а забезпечити планову посівну кампанію, щоб фермери, сільгоспвиробники відсіялися, посіяли, дати паливно-мастильні матеріали, посівний матеріал, хімдобрива і все інше. Сьогодні банки не кредитують сільськогосподарське виробництво і є величезні загрози, що врожай буде менший, а значить будуть більші ціни на продукцію. Тому сьогодні ключове завдання поряд із порятунком життя і здоров'я українців – це провести посівну кампанію, зробити все, щоб був хороший врожай цього року в Україні, щоб голоду не було, щоб і хліб був, і картопля була, і цибулина, і все-все на світі, що треба для забезпечення і жителів міста, і жителів села, і дати можливість людям зараз на своїх городах працювати. Ще раз кажу, відкрити садівничі всі ці кооперативи, магазини і так далі, нехай купують насіння, сажають і забезпечують власну продовольчу безпеку своєї сім'ї, посадять картоплину, зберуть, щоб люди на осінь, на зиму були забезпечені врожаєм. От я вважаю, це надзвичайно важливе завдання. Щоб потім нам у восени не розказували, що вони не знали, що буде сніг і що треба буде щось їсти, а вже немає чого їсти.
Бо вона ж завжди, то сніг несподівано приходить, то маски несподівано треба, коли вони розказують, що криза і коронавірус не буде стосуватися України. Пам'ятаєте, були такі дебіли, міністр економіки Милованов, мілкий оцей воришка, голубой воришка Гончарук, який своєю корупцією фактично довели до невиконання бюджету через корупцію, промислове виробництво добили, енергетику добили. Подивіться, що на митниці відбувається, коли по заниженим у десятки разів в цінах вивозять засоби захисту і не платять податки до бюджету. І той Павлін Нефьодов, голова Державної митної служби, по нашим клубах з тьолками завісає. У той час, коли контрабандисти на мільярди вивозять із України, як вивозили, так і вивозять. А подивіться інтерв'ю колишнього міністра фінансів Уманського. Мінімум 5 мільярдів гривень на фальшивих НДС крадуть у місяць. А в той час реальні виробники не отримують відшкодування НДС. Їм викручують руки і ставлять умову, щоб наперед податок на прибуток заплатили. А інакше в автоматичному режимі не виплачують НДС. Чиста корупція. Схеми, які були раніше і при нинішній владі залишились і продовжують працювати. Тільки прізвища помінялись тих, хто кришує ті схеми. Да, Олег Валерійович, останнє. Да, останнє питання, коротко, якщо можна. Попри жорсткі заборони, уряд все-таки дозволяє власникам тварин їх вигулювати, зокрема собак. У вас багато улюбленців. Ваші однопартійці не просили на певний час для того, щоб ну певною мірою убезпечити себе від жорсткого карантину, на деякий час забрати ваших улюбленців? По-перше, я своїх улюбленців нікому не віддам, навіть своїм однопартійцям. Не кажучи вже про те, що своїми улюбленцями... А просили? Просили. І мати просили, і батько просив, і я прошу. Пам'ятаєте, яку класика? По-друге, я своїми улюбленцями і за комуналку не буду розраховуватися. Я вважаю, що це дуже правильне рішення уряду з однієї причини. Можливо, це спонукає людей забрати більше собачок із притулків. Собак, котів. Маса. Я звертаюсь до українців, які хочуть вигуляти, а їх без собаки не пускають. В Україні маса притулків. Забирайте собачок з притулків, і вам буде добре. Ви отримаєте чудового члена сім'ї. І добра більше зробите. І собачкам буде хороше. Ну, побачимо. Побачимо, чи українці відреагують. Спасибі вам за інтерв'ю. Олег Ляшко, лідер Радикальної партії, був з нами на зв'язку. А ми продовжуємо...